Добрий вечір. Про головні події Миколаєва і області готові розповісти вам журналісти телеканалу «Миколаїв». У студії Ольга Бережна. І спочатку про основні теми випуску. На Миколаївщині триває активна підготовка та тренування льотного складу 299-ї бригади тактичної авіації. В навчаннях задіяні три типи літаків – штурмовики, винищувачі та транспортні. Миколаївський джаз-бенд святкує 20-річчя. Свій ювілей музиканти відзначили на сцені обласного палацу культури. У програмі – класика та сучасні твори. До Міжнародного дня танцю в Миколаєві відбувся регіональний турнір із сучасних танців. Юні хіп-хопери з'їхались до Миколаєва з Херсону, Одеси, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Ми сьогодні приїхали потанцювати хіп-хоп. Ми сьогодні приїхали потанцювати хіп-хоп, тобто зробимо акцент саме на одному стилі. Сьогодні ми приїхали з моїм учнем, тобто нас двоє. Будемо відстоювати честь Кривого Рогу безпосередньо так тут. На Миколаївщині триває активна підготовка та тренування льотного складу 299-ї бригади тактичної авіації. Пілоти на бойових машинах відпрацьовують повітряні маневри з подальшим винищенням умовного ворога. В навчаннях задіяні три типи літаків – штурмовики, винищувачі та транспортні. Першими відриваються від землі винищувачі МіГ-29. Їх задача – прикривати штурмову пару Су-25, яку в свою чергу має ліквідувати умовні наземні цілі та підтримати наступ піхоти. Наступним у парі з МіГом виконувати бойову задачу відправляється Ан-26. Він має доставити в місце призначення десант. Мета навчань – підтримувати та підвищувати навички льотного складу. Обліт техніки в бригаді відбувається щотижня, тому бойова ланка у разі необхідності може миттєво піднятися в небо, зазначають авіатори. А на Луганщині відбулись інші навчання. Свої навички відточували військові медики. Тут проведено тактико-спеціальне заняття з відпрацювання усіх елементів надання допомоги пораненим та евакуації їх з поля бою до лікувального закладу. За легендою, під час обстрілу було поранено двоє українських військових. Військові медики відправились на лінію обстрілу, аби забрати поранених. Надали їм першу допомогу та чекали на приїзд медичного автомобіля. Медики виїхали, як отримали ввідну. Поступила інформація від ротного про наявність двох поранених. Так як це передова лінія, ми виїхали на броньованій техніці, приїхали, надали першу допомогу, погрузили в броньовану техніку і виїхали на місце евакуації. Після того, як поранені були доправлені до госпіталя, за них узялись військові хірурги. Деякі поранення за умовами навчань були важкими, тож рахували кожну хвилину. Пораненого ВПшку треба перше определити критичний стан його організму. Чи немає критичної кровотечі, чи нічого не загрожує його здоров'ю. Працюємо по системі CABC. По-перше, дивимося, чи правильно накладені джгути, чи він не стікає крові. Як пояснив начальник медичної служби оперативно-тактичного групування «Луганськ» Віталій Фурдик, створили стабілізаційний пункт на базі медичного підрозділу бригади і відрядили туди зі складу військового госпіталю кваліфікований персонал та необхідну техніку. В зоні його дії немає жодного лікувального закладу і з жахливим станом доріг час евакуації перевищує терміни, які визначені керівними документами. В зв'язку з реальною евакуацією 300-го вважаємо за доцільне провести саме такі заняття. Окрім медичної служби, до тренування долучились інженерні підрозділи, які здійснили переправу поранених власними плавзасобами. Школярі Березанського району приймали в гостях рятувальників та співробітників патрульної поліції. Там для дітей організували інформаційно-розважальну акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці служби порятунку розповіли учням та вчителям про пожежі, основні причини та наслідки їх виникнення. Окремо рятувальники поспілкувалися з дітлахами щодо дотримання правил безпечної безпеки у побуті, під час відпочинку на пікніках, у разі виявлення боєприпасів тощо. Під час заходу рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини продемонстрували пожежний автомобіль, спеціальне обладнання, яке вогнеборці застосовують при виконанні робіт за призначенням. Особливо школярам прийшлась до вподоби демонстрація спецодягу надзвичайників, який учні могли приміряти на себе. Гасили рятувальники і школярі умов на пожежу водою та піною.
онлайн-тренажер, мапа автошкіл та чек-лист. У сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ запровадили зміни для майбутніх водіїв. Відтепер кожен, хто бажає стати водієм, може навіть обрати собі автошколу на офіційному сайті. Серед нововведень і спеціальна онлайн-інструкція, де можна ознайомитися з організаційними питаннями. Працівники сервісних центрів розповідають, запроваджують нововведення, аби полегшити людям процес отримання водійського посвідчення. В онлайн-інструкції кожен може ознайомитися з тим, які є категорії транспортних засобів. Людина може визначитися, якщо ще не визначилася, яким транспортним засобом бажає керувати. Щоб отримати право на складання іспиту, кандидат на водійські права має прослухати кількамісячні курси у автошколі. Потім керівництво навчального закладу надсилає ваші документи до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Ми готуємо заяви, слухач кожен перевіряє свою заяву, ставить підпис. Після цього кандидат допускається до складання першої частини іспиту – теоретичної. Протягом 20 хвилин необхідно відповісти на таку ж кількість питань. Комп'ютерна програма одразу фіксує, чи правильну відповідь ви надали. Помилитися можна не більше 2 разів, інакше перескладання. До Вознесенського сервісного центру прийшли не менше 20 людей. Але для багатьох вже теоретична частина стала нездоланною перепоною. Тетяна Дмитрів каже, підготувалася ретельно, однак під час іспиту щось пішло не так. Фатальним стало питання про буксирування. Це ми вчилися і в цьому, і вдома. Все читала, на якому треба буксирувати автомобіль. З поломкою руля. Євген відвідував автошколу майже 6 місяців. Йому вдалося скласти теоретичну частину іспиту. Чоловік зізнається, не був на 100% впевненим у своїх знаннях. В нашій житті навіть і удача трошки допомагає. А так учоба. Тест не складний, і якщо хто не здав, то значить поки не готовий він керувати. Теорія – лише половина справи. Далі випускники автошкіл повинні продемонструвати практичні знання та навички безпосередньо за кермом. Екзаменатор перевіряє такі вміння, як підготовка транспорту до початку руху, зупинка, маневрування, дотримування швидкості руху. Перший раз воно якось стрьомно трошки. Хорошо, що збоку сидять ті, хто можуть підказати в цей момент і правильно сказати, що робити, на що нажати і так далі. Взагалі-то все було добре, але складності в тому, що, мандраж здаєш не кожен день здаєш. Просто паришся, бігаєш. Потім воно з практикою, як у льотчиків. Скільки на льоту годин, скільки на їзду годин. Теоретичну частину іспиту можна перескладати необмежену кількість разів протягом 10 років. Щоб скласти техніку керування, кандидат має 3 спроби. Перше посвідчення дійсне 2 роки, після чого водій може отримати вже безтермінові документи. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Зустрічі з місцевими письменниками, презентації нових збірок та краєзнавчі квести. В Миколаєві завершила 16-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга». Більше тижня для містян влаштовували низку заходів, на яких побували і наші кореспонденти. Про найцікавіші з них – далі. Виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відкрилась 18 квітня в бібліотеці імені Марка Кропивницького. На книжкових полицях представили 400 книг, 150 з яких – новинки. Сама ж виставка була приурочена до Міжнародного дня книги та авторського права. Заходи виставки вони розраховані на дуже широку аудиторію. Це і люди такого вже і молодь, і люди похилого віку, це і науковці. Тобто на будь-який смак можна знайти зустрічі, якийсь захід в рамках «Миколаївської книги». Організатори мають на меті популяризувати творчість місцевих авторів та презентувати читачеві новинки краєзнавчої літератури. Так, 21 квітня в Народному саду «Просто неба» відбулась презентація книги «Садівництво міста Миколаєва, Херсонської губернії та його околиць». Перше видання книги Якова Етінгера в нашому місті можна знайти лише в архівах. Саме тому і було прийнято рішення про перевидання. Автор книги значний час вивчав місцеві традиції садівництва, виноградарства на півдні України. Яків Етінгер зробив дуже цікаву штуку таку, якої немає ні в одному іншому довіднику на сьогоднішній день. Він описав усі сади і всі садівництва, садовичі господарства, які тоді існували на території міста Миколаєва. Участь у перевиданні взяли представники громадської організації «Форум Скамейка». В рамках виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга» краєзнавці вже наступного дня, 22 квітня, разом із співробітниками Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького для молоді влаштували бук-квест «Миколаївська книга».
миколаївський феномен «Люди, події, факти». Це свого роду пізнавальна гра, участь у якій взяли небайдужі до історії Миколаєва жителі. Більшість – школярі та студенти. Наша задача – ходити по городу, по всяким точкам. Наше завдання – ходити по місту. По усіляких точках, туди ми приходимо, нам задають питання, пов'язані з містом або з якимись відомими жителями міста, і ми повинні на нього відповісти. Для нас це важливо, краще десь дізнатися нового, провести гарний час, чим просто спати і сидіти вдома. Краєзнавець Дмитро Уранський каже, що цьогоріч для миколаївців підготували цікаві та інколи несподівані питання. Самі повеселились, коли ці питання составляли. Ми самі повеселилися, коли ці питання складали. Було дійсно весело. Намагались з гумором таким підійти, з якимось секретом, з якоюсь невеликою логікою, яку потрібно прикласти. Тобто далеко не всі питання, які знаходяться в цьому квесті, вимагають глибоких знань краєзнавства. Вулична гра відбулася захоплюючим та пізнавальним маршрутом в історичній забудові центральної частини Миколаєва. В напруженій боротьбі серед 12 команд перемогу здобула команда «Діти адмірала Грейга». Для всіх учасників квесту організатори підготували подарунки. Пізніше, 24 квітня, в бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація книги «Вендета» у форматі 3D миколаївської письменниці Лілії Бондаренко. І хоч саме слово «Вендета» викликає думки про конфлікти та помсту, письменниця стверджує, що роман має щасливий кінець. На початку, ну так коротко зовсім сюжет, на початку у жінки виникає бажання відомстити чоловікові за своє зламане життя, за нерозділене кохання, за нерозуміння її як особистості. Але у жіночому серці немає місця помсти, там лише місце доброті і любові. Тому, незважаючи на таку провокативну епатажну назву, твір закінчується щасливим хеппі-ендом. У новому романі письменниця залишилась вірною темі, пише про жіночу долю. Змінила лише жанр, а ось учасниками презентації були здебільшого жінки. Перша книга Лілії Бондаренко вже знайшла свого читача. Свою аудиторію, але більш молодшу, знайшла й миколаївська письменниця Тетяна Купрієвич, яка написала книгу для дітей. Тема видання – інклюзія та дружба. Ці розкази… Ці оповідання показують дітям те, що наш світ різний, і всі ми у ньому різні. І вміння товаришувати не залежить від фізичних можливостей. Кожен з нас вміє радіти різним речам, як маленьким, так і великим. Вміє любити, вміє дружити. Діти з інвалідністю є героями двох оповідань книги. Як обіцяє автор, збірка потрапить у бібліотеки Миколаєва, а можливо й до інших міст. А згодом її планують перевидати більшим накладом. Під час роботи виставки місцевих видавництв традиційно відбулося урочисте нагородження переможців 12-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга». Цьогоріч участь у конкурсі взяли 55 письменників, як досвідчених, так і початківців. Автори змагалися у 6 номінаціях. Серед переможців – учасник АТО Олексій Пайкін. За свою книгу «Неудобне зарисовки гібридної війни» у формі оповідань, в яких описуються події на Сході, чоловік став кращим в номінації «Кращий літературний дебют». Впечатлення, звісно, море. Вражень, звісно, море. І така підтримка дуже серйозна. Вона мотивує на написання другої, третьої, 18-ї книги. Так що зараз сиджу над наступною книгою. Сподіваюсь, у найближчому майбутньому видам її. Дипломами Миколаївської облдержадміністрації були нагороджені переможці і в інших 5 номінаціях. Наступний конкурс відбудеться вже в наступному році в рамках 17-ї виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга». Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні і завжди під такою назвою вийшла перша збірка віршів миколаївського поета та журналіста Олега Дороша. Презентували видання у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олег Дораш працював над збіркою понад рік. До неї увійшло 80 віршів періоду з 2012 року до сьогодення. Збірка умовно поділена на дві частини. Одна з них присвячена рідному місту автора – Миколаєву. Якщо хтось прочитає, і цю книгу, я сподіваюся, прочитає, то побачить, що основною такою тематикою, власне, тло, на якому відбуваються всі текст, ну, майже всі вірші, більшість з них – це якраз Миколаїв. Місто, це якісь місця миколаївські, тут, власне, і люди, і персонажі так само миколаївці. На початку презентації шанувальники творчості Олега Дораша мали можливість поставити поету запитання. Потім автор зачитував власні вірші. Хоч збірка дебютна, Олег вже має поціновувачів.
чув його вірші. Минулоріч був захід, де він брав участь як поет. Знаю його по виступах у закладі, що називається «Рок-хата», там славетні місця. І ну, дуже заінтригований тим, що ж таке нам Олег сьогодні подарує. Багато років люблю його вірші. От, в принципі, коли ми познайомилися у 2013 році, я дізналася, що він пише, читала його у соціальних мережах. Ну, думаю, в Олега, в принципі, головна тема – це Миколаїв і любов до Миколаєва. Він якось особливо вміє любити Миколаїв, напевно, так, як більшість з нас не вміє. Книга вийшла накладом 150 примірників. Частину з них автор подарував миколаївським бібліотекам. Зараз Олег працює над наступною збіркою. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському народному джазовому оркестру «Джаз-бенд» виповнилось 20 років. Відзначили музиканти ювілей на сцені обласного палацу культури. Дмитро Шашов – наймолодший учасник колективу. Хлопцю 16 років. Він навчається на першому курсі музичного училища та грає на трамбоні. У майбутньому планує стати професійним музикантом. Каже, те, що його запросили грати до джаз-бенду, для нього велика честь. Для мене це як щось незвичайне. Я хочу дізнатися, чи все у мене вийде. Хоч я впевнений, що вийде. Я думаю, все буде добре. Виступаю не часто. Це найбільший такий у мене виступ буде. Перший. А Євген Топчий у колективі з дня його заснування. Чоловік грає на саксофоні. Каже, за стільки років сцена не приїлася. Кожен вихід до глядачів хвилюючий. Воно все завжди по-різному. Коли виходиш на сцену, завжди все по-різному. Інша публіка, інший репертуар, інша музика. Воно ніколи не приїдається. Підготував колектив для глядачів концертну програму з 24 композицій – класика та сучасні твори. Прийшли послухати джаз кілька сотень миколаївців. Мені подобається жива музика. Здається, живий звук сам по собі вже цінність. Ось заради звуків живої музики, власне, і відвідую такі концерти. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До Міжнародного дня танцю в Миколаєві відбувся регіональний турнір із сучасних танців. Юні хіп-хопери з'їхались до Миколаєва з Херсону, Одеси, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Участь в батлах взяли й учні миколаївських танцювальних шкіл. На турнірі побувала і наша знімальна група. Він прикольний, качає. Мені в ньому комфортно. Під запальні ритми музики до свого чергового турніру готується Софія з Миколаєва. Вже 3 роки дівчина займається хіп-хопом. Каже, що танець для неї – це свого роду відпочинок. Це спосіб відпочити, розважитися. Мені це подобається, це моє хобі. А ось 19-річний Артем з Кривого Рогу цій молодіжній культурі присвятив все своє життя. Сьогодні, каже, не тільки хоче перемогти, але й представити своє місто на достойному рівні. Ми сьогодні приїхали потанцювати хіп-хоп, тобто зробимо акцент саме на одному стилі. Сьогодні ми приїхали з моїм учнем, тобто нас двоє. Будемо відстоювати честь Кривого Рогу безпосередньо так тут. Хлопець навчається на хореографа в педагогічному університеті. Розповідає, що в танцювальних турнірах неодноразово був і учасником, і членом журі. Зі свого досвіду знає, для чого потрібно брати участь в таких заходах. Люди повинні збиратися під одним дахом, щоб обмінюватися знаннями та отримувати таке задоволення від танцю. До початку батлів учасники ретельно повторюють рухи, а ось оцінювати їх танцювальні здібності готується гість з міста Черкаси Максим Оробець. Ділиться танцями, займається близько 15 років. З них 10 років присвятив саме хіп-хопу. Каже, для того, щоб успішно виступити, учасникам треба багато працювати. Тому оцінювати їх буде за певними критеріями. Музикальність – основа хіп-хопу, присутність грува, використання різноманітності тих наробіток, над якими людина працювала, звісно, ведення батла і персонажність, те, як людина себе покаже. Організатор регіонального турніру Надія Соколовська розповідає, що понад 200 чоловік виявили бажання показати себе у танцювальних батлах. Учасники виступають в різних категоріях та номінаціях.
сьогодні проходять. Сьогодні відбуваються батли сучасних танців в таких номінаціях, як хіп-хоп, брейкінг, ол стайлс, денс-хол. З'їхались всі люди з південного регіону. Мета – це розвиток. Розвиток сучасній хореографії, розвиток культури, розвиток стилів, дати можливість дітям обмінятися досвідом. По закінченні на переможців чекали грошові винагороди, дипломи та подарунки. Ольга Бережна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти миколаївських вишів разом із іншими поціновувачами інтелектуальних ігор позмагалися за звання найрозумнішого. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулись ігри розуму. Такий захід у Миколаєві відбувається вперше. Перевірити рівень свого інтелекту виявили бажання 15 учасників. Вони різного віку, статі та соціального статусу. Ігри розуму, мабуть, це, мені здається, цікавий буде захід. Трохи побринринити, можна так би мовити. Та просто поспілкуватися з цікавими людьми, познайомитися, порозважатися. Серед претендентів на перемогу – Олег Попов. Хлопець займається волонтерською діяльністю. На ігри розуму прийшов з цікавості. Цікаво. Захід взагалі незвичайний, та по справі взагалі нічого не сказали, що буде та як це все буде. І просто з цікавості я сюди прийшов подивитись, що тут та як. Учасників розділили на три команди таким чином, щоб в кожній було якнайменше знайомих між собою. З метою об'єднати трішки людей, щоб, може, трохи розкрепостити, додати впевненості в собі, може, проявити в собі лідерські якості, засноване в цілому на соціальній взаємодії. Тобто всі будуть незнайомі, зможуть відчути себе в новій обстановці, спробувати з кимось познайомитися, мабуть, в когось друзі з'являться або товариші просто. Формат вікторин та спектр питань – найрізноманітніші. Організатори перевіряли знання команд у літературі, історії, кінематографі, дитячих казках. Були і вправи на координацію та швидкість реакції. Всього 15 ігор. За перемогу в кожній з них команди отримували бали. Хто назбирає їх більше, той і перемагає. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому інформаційний випуск завершено. Бажаю вам гарного настрою, вдалих вихідних і чудових першотравневих свят. До побачення!